виплати військовим та їхнім сім'ям. Наша наступна тема. В Україні триває кривава війна. На жаль, десятки українських військових щодня зазнають поранення і гинуть за свободу слова, за незалежність нашої країни. На які виплати можуть претендувати сім'ї загиблих героїв, а також поранені, полонені та безвісті зникнені військові, ми сьогодні будемо розбиратися разом із адвокатом Олегом Мицеком. Він є у нашій студії. Вітаємо вас. Тож, сьогодні в нашому ефірі насправді важка тема, але актуальна і потребує висвітлення та її широкого обговорення, я вважаю. А саме мова йтиме про виплати членам сімей, які втратили людину, які, військовим, які зазнали поранення або безвісті зникли. Тож, давайте спочатку роз'яснимо, на які виплати можуть претендувати військовослужбовці та члени їхніх сімей. Це дуже об'ємна тема. Її не можна викласти в 15-хвилинному регламенті, якому ми маємо. Але я попробую прикладами. Все решти можна з'ясувати в юриста. Це решти можна, наприклад, в юридичній сотні. Можна звернутися до інших. Дуже багато правників займається тією темою. І, до речі, достатньо добросовісно цим займається територіальний центр комплектування. Я особисто не ловив на тому, що вони обманювали. Зловживають військові частини. А воєнкомати всіляко допомагають компетентні люди. Давайте найголовніше. Ми знаємо про цифру 15 мільйонів гривень родині загиблого військовослужбовця. Для порівняння, в Росії платять 7 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся. І ці цифри, якщо в нас це 350 тисяч доларів, то там вона в 6 разів менша ця цифра. Україна реально виплачує. Порядок цей змінився зовсім недавно, не всі його знають. Якщо задати питання, чи швидко отримуються ці кошти, то перших півроку, коли загиблих було небагато, то відшкодування в мене були клієнти, які за півроку отримували ті, в кого безспірна частинка. Зараз порядок ускладнився, він змінився. Від січня 2023 року є наказ міністра оборони, яка регулює порядок цих виплат, і деякі там питання – то змінили порядок взагалі, отримують кошти не відразу, механізм зовсім інакший. Ті, хто мають безспірне право, отримують 1/5, а потім, по-моєму, на протязі 40 платежів щомісячно отримують решти суми. Бюджет не, у нас не безрозмірний. 15 мільйонів гривень, які отримують. І тут починає виникати питання найскладніше по членах сім'ї. До літа 2022 було регулювання члени сім'ї. Дещо ширше було. І в більшості випадків можна було отримати в кожному випадку загибелі військовослужбовця. Зараз є маса таких випадків, коли може не отримати ніхто. Недавно до мене зверталися випадок загибель в Дрогобицькому районі, коли одинокий військовослужбовець, який не мав дітей, не був одружений, мама померла раніше, та привезли, хоронили, і під час похорон батька інфаркт, помер тато. Крапка, закінчилися. Це величезна трагедія. Спадкоємці. Інші брати, сестри, велика родина юридично на сьогоднішній день не має права отримати за ним жодної копійки. В першу чергу, по закону, в рівних частках отримують дружина, неповнолітні діти – або діти, які є утриманцями військовослужбовця. Це дуже важливо питання. Тобто це студенти до 23 років, які очно вчаться, які не одружені. Тому що це вони вже перестають бути дітьми. Вони мають свою сім'ю. І батьки військовослужбовця. Коли немає когось з них, порядок дуже складний. Виникає з цього приводу дуже багато спорів. В першу чергу, коли військовослужбовець розлучений. І в такому випадку право на отримання цих коштів має дружина як законний представник діточок і так само батьки. І от в цю хвилину починається маса запитань. Не жив, забув, вона витратить. Ну, спорів є маса. Держава йде таким шляхом. Безспірно ділить на частини спірні і безспірні. Безспірну частину вона виплачує згідно алгоритму, який я назвав. А решти до 3 років ці кошти будуть потім виплачені. Срок позивної давності на звернення вони будуть виплачені. Хоча з цього спори буде дуже багато їх. Тепер дві інших виплати у вигляді загибелі. Запам'ятовуємо магічні цифри. 750 прожиткових мінімумів і 500. Вони теж, це дуже, у нас дуже бюрократичне законодавство, але воно логічно пояснює. Уявіть собі, що військовослужбовець 15 мільйонів отримує, коли контузія, каліцтво, поранення, а це інший випадок, пробачте, інфаркт в окопі. 750, це приблизно 2 мільйони 13 тисяч гривень.
ще нас тобто не під час бойових дій. Ні, під час бойових він в окопі, але він не від поранення гине. Він помер від хвороби, інфаркт, інсульт. Це трапляється. Це, звідси, називається у зв'язку з обов'язком захисту батьківщини. Так, вони виконують захист батьківщини. В нас є курйозний випадок. Шершні покусали в окопі. Ну, відкрилася якась там сховок, і людина померла від цього. Вона не получає, родина, їй 15 мільйонів гривень, тому що це не поранення, не контузія. Не мінно-вибухова травма. Це зовсім інший випадок. І є інший випадок, коли особа в тилу, внаслідок захворювань, утриманих на передку, під час проходження служби, потім отримала. Вона получає суму десь примірно 1 340 000 гривень. Якщо це, або, наприклад, одне з поранень відкрилось пізніше і спричинило його смерть. Тобто, законом це детально, дуже детально врегульовано, і просто так 15 мільйонів гривень не виплачують нікому. Пане Олеже, ну зрозуміло, що загибель захисника, загибель члена родини – це величезна трагедія для сім'ї. І от телефонує з центру комплектування, чи приходить повідомлення, і що повинні робити члени сім'ї, дружина? Перший такий простий алгоритм кроків. Дивіться, давайте перше про загибель. Хто має право? Полон, хто має право повідомляти про це? Полон чи сповіщення надходить від відповідного центру комплектування, воєнкомат. Командири напряму не спілкуються. Ця інформація надходить від відповідного воєнкомату. Дозвольте, я тут уточню, так. Тому що дуже часто родичі, матері, дружини намагаються дозвонитися до командирів, батальйонів, командирів рот, командирів бригад і скажіть, де мій чоловік, де мій син, де мій батько. Щоб наші глядачі почули, що командири не мають права навіть надавати таку інформацію. Я так це розумію. В цих випадках не зобов'язані, крім цього, не мають права, їм забороняють це, оскільки виникають іноді курйозні ситуації, коли військовослужбовці повідомляють своє бачення, насправді в документах інше бачення, родини користуються цими записами, проблемами, десь раз успорюють. Особливо це стосується самогубств. Коли таке трапляється, або загибель за загадкових обставин, яких незрозумілим, адже ви зрозумієте, що випадки самі різні. Людина загинула в ДТП. Прямо в бойовій обстановці, в крові алкоголь. Виникає питання, вона керувала, чи це в зв'язку з цим, чи не цим настало. Приводжу зовсім інший випадок. Вбили свої ж військовослужбовці внаслідок конфлікту, а в нього в крові алкоголь. Відмова – це категорична. Після того встановлюється, ні, судова практика, це не залежало, він загинув не в зв'язку з алкоголем. Але уявіть собі, коли в цю хвилину починають розбирати і починають родичі, як так сталося, хто? Військовослужбовці, командири не повідомляють. Це викликає підозри. Це є проблема реальна, підозри. Чому так? Шукають. Ну, є просто фантастичні випадки, коли людина щойно з сім'єю розмовляла, вже отримав повідомлення, що тато інвалід і він має право на звільнення, і людина, згідно повідомлення, покінчила життя самогубством. Уявити, чому це може відбутися, очевидно. А ще коли командири не надають інформацію, підозри просто шалені. Але, на жаль, алгоритм такий, що командири і співслужбовці хіба по дружбі повідомлять якусь інформацію, а грішити на них за те, що вони не спілкуються, не щирі, виключили телефони, не можна, оскільки це заборонено, виходячи з лише центру комплектування. Центр комплектування. Центри комплектування користуються, на жаль, інформацією ту, яку отримують від військової частини. Дуже часто в повідомленні приходить просто анекдотичний випадок. До мене звернулася жіночка з Львівської області. Мама, прийшло повідомлення, помер від передозування наркотиків. Як? Стид. Лежав в лікарні з запаленням легень. Пройшов місяць. Ми зразу заспокоїли. Не спішіть. Не панікуйте. Людям тяжко в очі. Знаєте, що шукається? Після того витребовується документація. Виявляється, він помер від надмірної дози знеболювальних лікування, токсичних, які містять наркотичний зміст. А в крові не було взагалі нічого. Тобто ця ситуація роз'ясняється, але тут проблеми, які виникають. Військові частини не надають документів. Ми вже прямо знаємо список частин, які прекрасно листуються, і ті, яких адресу знайти взагалі не можемо. Це ціла проблема. Люди мають звернутися лише в воєнкомат. В Нацгвардії, СБУ, спецзв'язок можуть, в них алгоритму передбачено, через військові частини отримати ці документи, але, на жаль, все рівно вони прийдуть
центр комплектування територіальний. І знову це все почнеться. Якщо із загиблими військовими ситуація більш-менш ясна, я просто хочу, щоб ми так всі зачепили всі ситуації, то є така категорія військовослужбовців, які, на жаль, пропали безвісти, сім'ї також не знають, що з ними. І тут дуже складно, як родині довести, що військовослужбовець пропав безвісти, а, наприклад, не втік, чи на який термін призначається ця виплата, як тут діяти? На жаль, я розчарую, сім'я вряд чи щось зможе довести, зважаючи на особливості цього питання. Об'єднаємо дві категорії – безвісти відсутні і полонені. З полоненими окрема історія, приходить повідомлення, що він перебуває в полоні, існує відповідний реєстр, є маса звернень. Ви розумієте, в людей це питання обтяжено, тому що в них є попутньо виникають питання, ви пробачте, навіть є, буває таке, що в нього кримінальні справи в суд вимагають документ, а він безвісти відсутній. Для цього існують тепер реєстри. Можна на адвокатський запит їх отримати, на запит членів сім'ї документи отримуються. Що стосується виплат? Законом гарантовано грошове забезпечення, беремо умовно, 20 тисяч гривень і плюс 100 тисяч гривень за весь цей період. Да, мали місце випадки, коли командування військових частин, щоб це не з'ясовувати, подавали повідомлення, що він цей час перебував в СЗЧ. Угу. На жаль, всі ці виплати здійснюються за рахунок військових частин. Ми мусимо для наших глядачів уточнити, це за час самовільне залишення військової частини. Є безглузді повідомлення. Це страшні слова для кожного військовослужбовця. Він побіг в сторону ворога здаватися. І в цей момент вибух і пропав. Тіла ми не бачимо і не знаємо. Чому він біг в сторону ворога? Може він переплутав місце від вибуху, знаєте, втікав? Це дуже складно. Слідчі дії там проводитися не будуть. Є конфлікти, коли військовослужбовець бачили, прилетіла бомба Харківська область, ці авіаційні бомби російські, каби падають, рознесли школу. 5 кілометрів до лінії розмежування, безперервні бої, родина пише і вимагає, чому не розкопують далі. Військова частина відповідає, пробачте, ну не можемо за таких обставин. Ну, родина ставить питання, так може він живий, дайте тіло, знайдіть, тіла нема. Могло випарувати, ну ви розумієте, це вибух. Дуже складні питання, але 100 тисяч плюс 20 тисяч виплачується. Отут виникає питання, тут порядок розподілу цих коштів інший, чим в порядку виплати оцих 15 мільйонів. Тут в першу чергу має право на дружина отримувати, або законний представник, тобто коли чоловік розлучений, але є неповнолітні діти, то колишня дружина в інтересах цих діточок. На жаль, випадають батьки, які дуже часто порядок недосконалий і відверто несправедливий. В першу чергу дружина. Батьки приходять сльозами. От в мене є клієнтка, яку ми встановили, що він безвісти відсутній, вже тривалий час. Вона каже, жодної копійки цієї не беру. Я їх витрачу, мама, на його реабілітацію, я вірю, що він в полоні. Він повернеться. А уявіть собі, він розлучився і з воєнкомату дзвонять. Прийшла колишня дружина і пробувала подати документи під видом того, принесла свідоцтво, яке не вилучили про одруження, пробувала оформити, щоб отримати всі ці кошти. Даруйте, ви це реальну ситуацію зараз? Реальну ситуацію розказую. Відбили, тому що швиденько підняли судове рішення, зробили витяг з реєстру. Воєнкомат тепер має доступ до реєстру актів громадського стану, і вони самі це перевіряють. Але це курйозна ситуація. Так от, уявіть собі, батьки плачуть, дружина гуляє, бавиться. А ми би зберегли для нього ці кошти, які є. Чому вони отримують? Ну, і вони мають утримуватися. Це дуже складне питання. Мені здається, що мали би в постанову в цій частині підрегулювати, щоб була аналогічна до 15 мільйонів виплати до членів сім'ї, хто має право отримувати. Полонені і безвісти відсутні 100 плюс 20, умовно 120 тисяч щомісяця, поки не визнають померлим. Внаслідок тут я хочу також уточнити, безвісти відсутні, чи є термін, протягом якого може цей статус надаватися? Ви розумієте, дивіться, тут питання залежить від того, які є докази його пропажі. Ще знову ж. Чи він загиблий, щоб його повертати? В цивільному кодексі ми ніколи не думали про війну, але там було таке написано, там сроки визнання померлим і загиблим. І воно було, якщо загинув за високої ймовірності, ну, бойові дії, вибух бомби, найвища ймовірність, яка таке може бути зараз. Але, на жаль, ніхто з родичів, до мене, скільки таких ми справно спроваджуємо, ніхто не просить визнавати загиблим. Щоб, я ж кажу, ви ж маєте право на 15 мільйонів отримання після цього. Є всі підстави. Ніхто, чому? Тому що, напевне, з християнських міркувань мають надію або говорять. Є люди, які кажуть, я розумію, що він загинув, але
ми не можемо, я сподіваюся, ті, ну, менше з тим. Це кожен свято вірить, що вони повернуться. По полонених історія схожа. Ви знаєте, безвісти відсутні, і ми на ранок отримуємо людину, яка повернулася під час обміну. Ніхто не знав, що він в полоні, не був ні в одному реєстрі, ні в одному списку, зовсім несподівано людина повертається. Тому є такі випадки, і треба сподіватися і чекати. Це була реальна історія, коли нашій клієнці виплатили кошти роботодавець по судовому спору тільки в того, щоб в полон попав. А він на ран... щоб безвісти відсутній, а на ранок повертається з полону. Щастя і, розумієте, радості нема меж. От, це питання такого роду. Поранені, наступна категорія, дуже важливе питання. Але я хотів би ще також про безвісти пропалих, тому що, ну, це, можливо, звучить так трохи цинічно говорити про в цих випадках, але родина отримує 100 тисяч протягом... 120. За місяць. За місяць. І так вже, протягом якого вже рік. Терміну? Ну, є речі, коли вже більше року отримують люди по 120 тисяч гривень. А потім я так розумію, що якщо їх визнають все-таки, що вони... померлі, так, то дають ці гроші до 15 мільйонів. Померлий, а загинув. То вони так, додають... Так, отримає 15 мільйонів гривень. 15... Так, вони, одне не виключає друге. Поранені. Але тут дуже важливо, має бути тяжке поранення. Тому що, наприклад, була людина, і ображається, в нього нема тяжкого поранення. Не написано тяжке поранення в документах. Тяжко поранені лікуються і отримують зарплата плюс 100 тисяч. Причому лікування і за кордоном період. Тут виникає кілька моментів. Зарплата – це 20 тисяч. Ну, я умовно зараз, кажу, так. Офіцер получає, може, і 40 якийсь. Ну, мобілізований приблизно 20 тисяч гривень, де найбільше військовослужбовців. 100 плюс 20. За час перебування на лікарняному ліжку, коли він поранений, лікується. Тут є кілька моментів. Перше, безперервна виплата 4 місяці. Після того військові частини переривають. Вже є рішення 8-го адміністративного апеляційного суду? Ні, нема слова в законі, що це має бути безперервно. Наприклад, може бути випадок, відлежав 2 місяці, а через 3 місяці параліч наступив внаслідок старого поранення. Відповідно, зв'язок між ними очевидний, а відмовляють у виплаті лікування за час поранення. Немає слова безперервність, вже судова практика доганяє, допомагає нам ці речі тлумачити. Наступне, військовослужбовці лікуються і відносяться байдуже до того, щоб спілкуватися зі своєю військовою частиною. Родичі, друзі, телеграма в військову частину, лікуюсь, продовжено лікування, документ, який відправляють. Військові частини, в силу недбалості, міняються командири, підрозділи цілі пропадають. Оголошують самовільне залишення частини людини, яка прикута до ліжку. Нема, пробачте мене, півобличчя в неї. І оголошують в СЗЧ. Суди, спір, і за цілий рік ми отримуємо 100 тисяч щомісяця оцю виплату. Тому що його просто від військова частина подала, кліпснули в самовільне залишення частини. І от вам результат, вже не треба платити цих коштів. Тому, а знаєте, що причиною є? Не спілкувався, втратив зв'язок з військовою частиною. Приходять мами, приносять список. Дивіться, він лікувався один-другий. Хоч одне повідомлення військову частину. А навіщо? Вони самі мають знати, так, в такому режимі не спілкуємося. Армія має чим займатися. Ви маєте повідомляти про це. Виключіть оці курйози, листуйтеся, повідомляйте. Про осіб, які, пробачте мене, пішли в СЗЧ. Під час СЗЧ виявили тяжейшу хворобу. Як йому отримати скерування на ВЛК, щоб до того... Ну, бо йому потрібно прийти в частину. Так, а він не може поїхати, бо він, пробачте мене, в курсеті після тяжкої операції. Ну, це взагалі речі, в такі вузли зав'язані. І саме головне з приводу самовільно залишивших частину, військові частини в цій частині погано. Це, вони, по-перше, не проводять звірок. Кримінальних справ ніяких не існує. В СЗЧ можна оголосити, коли є номер ЄРДР. Тоді його виключають з списку військовослужбовців. ЄРДР – це номер кримінального провадження в слідчих органах. Нема такого ЄРДРу або закрита справа. У мене є випадок курйозний. В перший тиждень війни нібито самовільне залишення, поранення, втрата ноги. Тут людина... закриває, добиваємося закриття кримінальної справи, ми вже 10 місяців не можемо отримати відповідь. Люди, поновіть, виплатіть зарплату, і ми пішли. Нас звільнили через інвалідність. Пане Олеже, неможливо. Важке поранення на передовій і в тилу. В чому різниця? Що при виконанні, обов'язки по захисту батьківщини. Так вони нічим не відрізняються. Пробачте, ракета, яка впала на полігоні в казарму, всі ці особи загинули внаслідок захисту батьківщини. І так само напередку це відбулося. Формально це не має значення. Курйози починаються в іншому. Дві людини вчора були полковники, один цивільний, другий військовий. Той получає 15 мільйонів родина, а цей
довідка комісії, законодавство про працю, нещасний випадок на виробництві. Це кумедії, але, на жаль, у нас дуже законодавство іначе неможливо. Воно мусить бути таке бюрократизоване і передбачити кожен випадок. Самі несправедливі випадки я приведу. Ми бачили недавно прекрасного, такого симпатичного хлопця Венеміна Бондарчука, який повернувся з ігор нескорених. У нас у Львові в нього були фотографії маса. Уявіть собі, цей хлопець строковик. В нас строковики. Ми зараз показуємо фотографії. Так. Венемін, золота, розумна людина. Уявіть собі, в нас, якщо в казарму, де жили строковики, прилетіла ракета, вони загинули, їм всім виплачують 15 мільйонів. А от коли йому відірвало ногу, у нас, виявляється, є постанова Кабінету міністрів, яка каже, контрактнику, тобто військовослужбовцю, який служив, чи мобілізованому йому виплачують... щоб я не помилився, 400-кратному розмірі, а строковику в 90-кратному розмірі. Він йшов в наступ, наступив на міну. Рядом людина, яка була контрактник, отримує одну суму, він отримує другу. Йому виплатили, ми звернулися повторно до міністра оборони. Ну це ж безглуздо. Ні, відповідь, читайте закон. Його треба змінювати. Угу. Це очевидно несправедливо. Це самий просто дикий випадок несправедливості. На завершення нашої розмови ми так почали говорити про такі категорії більше світоглядові, філософські. Де найбільше несправедливості пов'язаної з військовою службою, з захистом батьківщини? З чим до вас найчастіше звертаються? Ну, дивіться, люди не завжди праві в своїх зверненнях. Вони бачать своє, хочуть доказувати. І тому казати, що саме так, найбільше несправедливості – це в нерозслідуванні нібито самогубства, які сталися. Військові частини перестають спілкуватися, і люди нічого не можуть перевірити. Це там. Друге питання – несправедливість у відсутності зв'язку з військовими частинами. Ми розуміємо, що війна, і в людей є інше заняття, вони не зобов'язані листуватися, вони воюють. Але не відповідати на запити з приводу і не передавати ці документи, не висилати – це ненормально. Є військові частини, яких ми адреси, де воєнкомати не можуть здибати, шлють численні записи для виплат. А звідти нічого не листується, ніхто не присилає. Це добре, що, наприклад, я, користуючись своєю пам'яттю і телефонною книжкою, роками пробую відтворити якийсь зв'язок. А в інших випадках, коли просто цей зв'язок обривається і не розуміють структуру, місце знаходження військових частин. Ну і з приводу несправедливості, я говорю, що оці не прогалини, а випадки, коли втратили родину, але, пробачте мене, отакий стався ланцюжок, і в нас то при похованні помирає тато. Ну, люди добрі, спадкувати це неможливо, бо сума ще не нарахована. А отримати її держава мала би відходити ad-hoc, від правил, разово. Отак з нашим людям насправді потрібна і юридична консультація. Не всі мають можливість звернутися до адвокатів платних. Ви називали на початку розмови. Ну, наприклад, юридична сотня відверто займається. Безкоштовна юридична консультація, де якісно надають право. Вони прекрасно володіють ситуацією. Я сховаюся, знімаю капелюха. Вони розуміють це питання. Принцип такий. Ми, коли приходить людина, і я кажу, я не воював зараз, ви за мене воюєте, ми мусимо вам допомогти. Тобто в цій частині більшість адвокатів, які розуміють цю тему, допомагають просто. Да, якщо людина стоїть питання великих виплат, інше, вона там за щось воює. Ці люди, вони всі розуміють, це матеріальне питання. Ну, коли приходять люди, які плачуть, це, очевидно, їм допомагають більшість юристів. Це питання, мені здається, ніким не. Ми дякуємо вам за цю розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що у нашому ефірі був Олег Мицик, адвокат. Говорили ми про виплати членам сімей загиблих воїнів, тим, що пропали безвісти, та тим, що отримали поранення. На сьогодні у головному за день ми ставимо крапку, але ви не перемикайтеся, далі будуть новини.